вперше на безпековому форумі ми говоримо про релігію і релігійні інститути. Ми говоримо про це тому, що ніколи раніше не було такої величезної хвилі зацікавленості релігією і церквою, як в ці дні. В минулому році найбільш популярним словом в Україні було слово «томос». Воно за пошуковиками залишило далеко позаду такі слова, як «біткоін» і «євробляхи». З іншого боку, ще одна таке слово, яке не перекладається, але цього разу не перекладається українською мовою, це «securitization of religion». Якщо ви пошукаєте в пошуковиках, воно зараз дуже і дуже популярне, тому що всі і аналітичні центри, і уряди, і релігійні лідери говорять про те, що в релігію намагаються встромити це жало, так, і це жало ненависті, це жало нетерпимості, це спроби використати релігію, релігійні інститути для боротьби з цінностями людської гідності, з цінностями демократії, з цінностями прав людини. Від ісламської держави і до так званих православних армій на Донбасі релігія використовується, щоб підважити ці цінності. Ми будемо сьогодні, очевидно, ми будемо запрошувати наших високоповажних гостей говорити про те, що значить зараз релігія, що значить зараз віра для зміцнення оцих цінностей. Ми будемо говорити сьогодні про наші цінності і будемо говорити про те, що ми всі знаємо, якою важливою є релігія для кожної окремої особи. Але менше ми говоримо про те, наскільки є важливою релігія для суспільств, для країн, для зміни або навпаки дотримання світового порядку. І те, що це зараз дуже важливо, говорять і світові лідери, і говорять дуже і дуже прості люди.